Аграрна інтернатура – це пілотний проєкт сумського НАУ, де навчаються люди, які вже мають вищу освіту і хочуть отримати нові знання та підвищити свою кваліфікацію на післядипломній підготовці. Не вистачало самофахових професійних знань з агрономії, з інших аграрних дисциплін. Тобто підвищення власної кваліфікації і компетенції для професійного розвитку. Сьогодні в університеті вперше випускаються агроінтерни. За 3 роки навчання вони отримали кваліфікаційну допомогу від консультантів та по завершенню склали іспити. Вперше набір до агроінтернатури був у 2016 році за 4 напрямками. Основним завданням агроінтернатури є підвищення рівня професійної компетентності, професійних знань та вмінь наших випускників. Агроінтернатура допомагає адаптуватися нашим випускникам в умовах виробництва, в умовах сучасного аграрного бізнесу. За підсумками навчання всі випускники отримали сертифікат з оцінкою професійних навичок, а також рекомендації, як правильно вести аграрний бізнес. Ми зробили загальнодержавну справу, ми створили прецедент в Україні серед освіти в цілому, коли фахівець, який пішов за напрямом своїм, який отримав диплом, працює в бізнесі, підтримує зв'язок з університетом. Сумський університет – єдиний в Україні, де навчають агроінтернів. Кожен рік заклад проходить перевірку від наглядової ради, яка надає свої зауваження та рекомендації щодо проведення занять. Університет живий, університет передовий по дуже багатьох напрямках. Це завдяки вам і вашому чудовому колективу. Тому хотів би ще раз привітати з такою гарною нагодою і побажати подальших успіхів, подальшого розвитку і вам як університету, і аграрному бізнесу Сумщини цілому.